дітлахам буває нудно в походах. Тоді вони вигадують для себе розваги. Break it in the new tent. Прикольно він придумав. А далі про не менш амбітного малого та його видатний стрибок. Іншого малого просто не перевершено. А далі про тренування маленького спортсмена. Друзі та батьки завжди підтримують, навіть в скрутних ситуаціях. І наостанок про хлопчика, який не дуже любить, коли його знімають на камеру. Малий, ти що? Саме завдяки цій камері ми тебе і побачили зараз. Переходимо до наступної рубрики «Чотири лапи» на все добре, друзі! Всім привіт! Тваринки дуже веселі та милі. Ви тільки подивіться на це козеня. Ну як таке можна не любити? А наступний сюжет про порося, яке живе разом з господарями в домі. Willow! Hey, Willow! А кажуть, тільки люди можуть еволюціонувати, тваринки теж не відстають. А далі сюжет про кімнатного козлика. Скоро всі тваринки відмовляться на дворі жити. А наостанок сюжет про милу ламу. А ламі на вулиці добре, головне, щоб її гладили. Далі рубрика «Фізкульт, привіт, па-па!» Фізкульт-привіт, друзі! В спорті зазвичай всі приходять подивитися на гру команди. Але часом трапляється щось цікавіше. Схоже, цей тхір теж хотів погратися, та йому не дали. А далі про дуже сильний удар. 1-1. Радуло swings and fouls it off towards the broadcast booth, and I make the catch on the foul ball. I am very proud of myself. I hope somebody got a video of that. Схоже, коментатор на це очікував, та його мрія нарешті здійснилася. Та що тільки не зроблять фанати, коли їх команда виграє. This is the greatest day of my life. You're doing great, guys. Tarps off for the boys. Tarps off for the boys. I got your back. Мабуть, він думав, що так він ще більш підтримає свою команду. А далі про нелегке життя символа команди. Raymond was giving him a hard time, and he said, "You want some of this?" Oh, went up high on Raymond. Way high. That was a quick and easy pin. And you can see the slam speed. Як бачите, в спорті трапляється багато кумедного та цікавого. Попереду рубрика «Родинні веселощі». Всім гарного дня! Вітаю всіх! В кожного свої розваги. Ось як розважаються наші перші герої. We'll be right back.
Прикольно вийшло, мабуть, вона сама такого не очікувала. Та часом буває, що ти не очікуєш на веселощі, а вони самі тебе знаходять. Вийшла подивитися на море, та в той же час ще й помилася. Те ж саме можна сказати про нашу наступну героїню. Навдався стрибок, проте принаймні скупалася. А наостанок про чоловіка, що вміє трансформувати стілець в ліжко. Мабуть, ці навички не раз йому допомагали. На цьому в мене все. Зустрінемося в наступних випусках.